купила фурнітура, звичайний фотоапарат і декілька запчастин з магнітофону. То вся начинка унікального сканера, який винайшов вінничанин Василь Величко. Зробити незвичний копіювальний апарат майстра змусила безвихідь. Вінницькому обласному архіву був потрібен бережливий пристрій для рідкісних документів, який міг їх копіювати. От тут ми бачимо, як воно точно наводиться. Точно фокус. Вінницький архів зберігає тисячі екземплярів рідкісних документів. Більшість за їх давності намагаються не видавати поціновувачам історії. Електронні копії – це порятунок для працівників архіву, а ті сканери, які пропонують великі корпорації, дорогі. Апарат Василя Величка, який він зробив за 2 місяці, став справжньою знахідкою. З часом, чим довше я працював, тим вже досвід, я вже бачив, а це от так треба, а це потрібно так зробити, а тут от таку от приспособу, а світло треба трошки змінити. І так помалу досягли того, що дуже навіть непогана якість. А в порівнянні з фірмами такими от відомими, то варті в сотні і в тисячі разів дешевше. І це може зробити кожен. Система настільки стала ефективною, що за день майстер може копіювати книгу у декілька сотень сторінок. Найстаріша, яку сканував Василь Величко, 1767 року, метрична католицька книга. Саме такі раритети пріоритетні для збереження. Почали і Вінницький міськвиконком копіювати, активно над цим працювали, зараз трохи припинили, перейшли саме метричні книги, там ревізійні списки і так далі. Тобто акти реєстрації людей вже 20-го сторіччя. Але загалом от, це два основних моменти, які, чи основний момент, який нас визначає, що ми саме копіюємо. Ну, ті документи, які найбільш під загрозою. За 3 роки вся архівна система України має перейти на електронні носії. Винахід Василя Величко якнайкраще підходить для збереження документів. Його апарат оцінили спеціалісти великих поліграфічних компаній і внесли у список найперспективніших устроїв для сканування. Але досі свій пристрій винахідник не запатентував. Причина банальна – немає грошей, як і не вистачає їх на реалізацію ще багатьох проєктів, яких у Василя Величко чимало.